Всім привіт! Приїхала сьогодні в Чорноморськ і не думала, що буду щось знімати, але побачила море, побачила цю красу і вирішила зняти невеличке відео, як зараз в Чорноморську. У нас вчора був сильний дощ, а сьогодні сонечко, десь градусів 17. Ось я в такій тоненькій кофтинці. І так нормально. Ну, деякі люди в куртках, не знаю, чому їм холодно. На пляжі бачу, деякі навіть люди купаються, хтось сидить, ловить рибку. Ну, людей зовсім небагато сьогодні. Мабуть, уже відпочиваючих нема. Та сьогодні вихідний день, люди, мабуть, ще відпочивають. Може, ближче до середини дня вийдуть до моря. Зараз піду по пляжу, прогуляюся. Думаю, день буде чудовий сьогодні. Всім чудового дня, гарного настрою. Море сьогодні спокійне, людей практично немає, як ви бачите. Знову до нас повернулись лебеді. У минулому році їх тут було так багато. Думаю, ще будуть вони припливати сюди до нас. Жовтень місяця по всьому Чорноморську квітнуть троянди. І по парках, і так по вулицях. Дуже гарно. Всім гарного дня, до нових зустрічей!